Івано-Франківську відзначили 115-ту річницю від дня народження українського політичного діяча, публіциста, одного з ідеологів Організації українських націоналістів Степана Ленкавського. Біля пам'ятника видатному землякові представники духовенства відслужили панахіду на вшанування пам'яті всіх бойців, які героїчно загинули у боротьбі за незалежність та збереження територіальної цілісності України. Треба вшанувати пам'ять про наших героїв, особливо тих, які будували основи, закладали основи нашої державності своїм чином, своїм розумом, своїм серцем. Степан Ленкавський, син священника із тут поблизу села Загвіздя, все життя присвятив собі Україні і Богові, працював, творив як філософ, як мислитель, як державник. Нам Україна потрібна українською. І саме ця людина будувала свої думки, будувала організацію українських націоналістів на ідеї «Бог і Україна». Я думаю, що такої лінії нам потрібно дотримуватися надалі. У цей час знову йде боротьба за нашу державність і вирішується питання, якими цінностями вона буде наповнена. І ми повинні бути єдиними у баченні майбутнього нашої країни, зазначив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, покладаючи квіти до пам'ятника видатному діячу ОУН. Громада вшановує в особі Степана Ленкавського всіх хлопців, які віддали своє життя за волю незалежність нашої держави. Нагадаємо, Степан Ленкавський – автор декалогу ОУН «10 заповідей українського націоналіста», які актуальні і донині.